Ефір АТР триває. Інформаційну естафету приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години про головні події в житті країни та світу. Тож робіть АТР гучніше, бо нам є про що розповісти. НАБУ затримало Гладковського Свинарчука. Яке покарання світить екс-заступнику секретаря РНБО? Верховна Рада працює 50 днів. Чи задоволені українці новим парламентом? Соціологи порахували, скільки українців по-доброму ставляться до Росії. Вражаючі дані. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом з вами до 21-ї години задля обговорення найактуальніших тем. Я вітаю наших гостей. Аркадій Карнацький, народний депутат України 8-го скликання. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Дмитро Пономарчук, громадський діяч. Добрий вечір. Екс-заступник секретаря РНБО Олег Гладковський, якого сьогодні затримали детективи НАБУ, оголосив голодування у знак протесту. Про це повідомляє сайт корпорації «Богдан». Давайте послухаємо цитату. Олег Гладковський називає незаконним його затримання та на знак протесту проти свавілля правоохоронних органів оголошує голодування. За його словами, жодних обмежень на виїзд за кордон ніколи не було. Повісток із викликами на допит чи проведення слідчих дій не надсилалось. Називаючи брудним піаром сьогоднішнє затримання, Гладковський наголошує на політично вмотивованому незаконному переслідуванні, яке не має нічого іншого на меті, аніж створення картинки для телебачення. Ну, власне, найголовніше, звичайно ж, не те, що він оголосив голодування, а саме затримання Олега Гладковського. От розпочнемо з того, як ви особисто сприйняли цю новину. Аркадій, прошу, ваш коментар. Як будь-який юрист, безумовно, я можу розцінити це як беззаконня. Тому що для того, щоб людину затримувати, повинні бути певні підстави. Ці підстави повинні бути процесуальними, тобто передбаченими Кримінально-процесуальним кодексом України. Тобто ця особа повинна мати певний статус у кримінальному провадженні, вона повинна мати певне зобов'язання дотримуватися певного місця проживання, тобто не покидати межі якоїсь адміністративно-територіальної одиниці або своєї квартири, або країни. Ну, наскільки мені відомо, нічого подібного стосовно пана Гладковського чи то Свинарчука не застосовувалося. І тому я погоджуюся з позицією його чи то його адвокатів, що це практично піар-акція, на яку були дуже великими мастаками, як ми пам'ятаємо, наші правопохоронці у попередні роки, коли звозили, наприклад, вертолітами з усієї України, тратячи величезні бюджетні кошти і так далі. Зрозуміло. Оце щось таке приблизно. Думку, пане Дмитре, ви що скажете є з приводу затримання? 72 години, і правильно каже пан юрист, чи будуть ці докази надані суду, але слава Богу, що ми живемо в правовій країні і виділено лише 3 доби, щоб розібратися судові, в якому він зараз має перебувати статусі, чи заарештований, чи затриманий, чи може... І мені швидше видається, що вони все ж таки мають підставу. От так мені видається. Я лише не буду грати в прогнозування. Якщо дозволите, 72 години надається слідчому, який затримав людину, щоб звернутися до суду з його арештом. Але підстави для затримання повинні бути окремо. Це не для затримання повинні бути підстави, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, про що я сказав. Якщо вони були б, це значить, що він уже повинен розписатися десь, що він не має права покидати Київ або Україну. Давайте зараз послухаємо, що з приводу цього затримання сказав народний депутат від Європейської солідарності Артур Герасимов, співголова фракції, і повернемося до обговорення. Прошу пряму мову. Після того, як пан Гладковський був попереджений, що в нього є певні обмеження на пересування, він спокійно сів в автомобіль і поїхав з аеропорту Бориспіль додому. Але це ламало сценарій шоу, тому почалися затримання і так далі. Також хотів би вам відкрити страшенну таємницю, що пан Гладковський не тільки співпрацював зі слідством, а за останні декілька місяців неодноразово виїжджав до України і повертався в Україну. І взагалі, що стосується цього розслідування, то
і Петро Порошенко. І наша політична команда перш за все, і більше навіть за інших, зацікавлені завжди в прозорості і ефективності будь-яких розслідувань. Ну, власне, як буде це розслідування тривати, на що можна сподіватися, бо завтра от уже буде перше судове засідання. В публічній сфері досить мало інформації про здобутки слідства. Ми знаємо, що було розслідування телевізійних журналістів-розслідувачів, які виявили начебто грубі порушення фінансові при закупівлях, де був, начебто, брав участь син Гладковського старшого, а батько був на керівних посадах. Оце все, що ми знаємо. І за той час, можливо, дотримуючись таємниць слідства, а можливо, просто не маючи що сказати суспільству, жодної інформації з цього приводу не було. Принаймні, я її не чув. З цього я роблю висновок, що або буквально в якісь останні хвилини перед вилітом Гладковського з України слідство отримало якісь переконливі докази вчинення ним злочинів, тому що, як правило, відповідно до КПК, підозрюваних у вчиненні злочинів затримують або на місці вчинення злочину, або, як то кажуть, з полічними, коли людина, наприклад, хабара бере, або коли вони отримали доказ буквально 15 хвилин чи там 2 години, що він ось щось зробив злочинне і намагається виїхати. Тоді, безумовно, підстави можуть бути, оці дії можуть бути виправданими. Якщо ж ми тим часом у Верховній Раді вже ініціюють створення тимчасової слідчої комісії, яка буде займатися розслідуванням розкрадання у Укроборонпромі. Давайте послухаємо Ірину, що сказала Ірина Верещук з цього приводу. Вчора на засіданні Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки, членом якого я є і є головою підкомітету з нацбезпеки оборони, ми обговорили питання щодо створення тимчасової слідчої комісії, яка би ще раз повернулася до питань розкрадань в Укроборонпромі, в тому числі щодо Свинарчук-Гейт, тому що минуле скликання, 8-ме демократичне, не надало звіту до парламенту, а відтак не було такого звіту оприлюднено. Я могла ознайомитись з таким звітом, повірте, це просто знущання над тим, що можна назвати тимчасовою слідчою комісією. Пане Дмитре, от на вашу думку, ця ТСК, вона якось сприятиме проясненню чи роз'ясненню у цій справі? ТСК утворена буквально вчора, а сьогодні відбувся оцей інцидент. І якщо вони це прораховують, скажімо так, утворюємо ТСК, а завтра, наприклад, те, що вони вчинили сьогодні, робимо, то ризиковано, я вам скажу. Це входіння, вони вилізли на трапецію, розумієте? Це має значний резонанс. Прямо зараз, вибачте, я вас переб'ю, Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», у кулуарах коментує затримання. Ось, я тільки зараз маю інформацію ту, яку я прочитав сам в ЗМІ. Коли ви кажете, чому саме зараз, я не знаю, чому саме зараз. Я думаю, що багато людей насправді чекали цього дуже давно, коли було це розслідування Бігуса. Після того вже всі чекали через тиждень. Але трошки затягнулося. Просто відмітили те, що падіння рейтингу, активізація справи якось співпало. Та я думаю, що ні. Слухайте, во всіх обіцянках передвиборних було це така, пам'ятаєте, це бренд такий був, да, Свинарчуки, да, тобто люди розуміли, що з цим треба якось боротись, да. Фактично, я думаю, що з цим пов'язано просто слідчі процеси, на жаль, от нам людям, пересічним громадянам, просто завжди кажеться, ми знаємо, що ця людина корупціонер, наприклад, всі ж про це знають, давайте його будемо сажати за грати. А якщо взяти правові, саму процедуру правову, то там дуже багато експертиз, якось додати, для того, щоб підготувати обвинувачувальну позицію, яка потім не розсиплеться в першому ж суді. Для цього треба якийсь час. Да? Я думаю, що просто правоохоронні органи мали цей час, щоб зібрати достатньо доказів. Я не знаю, скільки в них доказів і яких саме. Будемо з цим якось ознайомлюватись. Да? І я думаю, що, можливо, хтось навіть теж створить тимчасову слідчу комісію по цьому приводу також, бо це суспільно дуже резонансне питання. А як ви ставитесь до того, що він оголосив голодування? Це йому допоможе? Я це не знаю. Можливо, це... Навіщо?
голодування. Протестує проти обвинувачень? Ми ще не бачили навіть матеріалів обвинувачування, да? Тобто побачимо. Всі зазвичай це такий є хід оголосити голодування, я не знаю. Подивимось, що це до цього це Що дає. ТСК по територіальній цілісності? Навіщо її Так, пам'ятаєте, коли було... і чи буде працювати комісія? Це не Хамія, голова фракції «Слуга народу», коментує затримання Олега Гладковського зараз у кулуарах Верховної Ради. Повернемося до обговорення. От дійсно, чому саме зараз це відбулося і хто надалі буде займатися власне цією справою? Аркадій, прошу вашу думку. Займається цією справою НАБУ. І воно буде проводити розслідування? Безумовно, воно і далі, якщо детективи НАБУ, чи один детектив, чи там, можливо, група, вважають, що вони мали підстави для такого затримання, причому публічного, гучного, то, звичайно, вони до слідчого судді протягом цих 72 годин, які вони мають для того, щоб звернутися до суду з питанням арешту або обрання іншого запобіжного заходу, вони повинні принести слідчому судді докази. І ми вже побачимо із рішення слідчого судді. Ми можемо не узнати обставин справи, тому що це таємниця слідства. Але якщо суддя прийме рішення, ще дуже важливо буде, де це буде розглядатися, в якому суді. Одна справа, що це буде розглядатися в Шевченківському суді, чи це буде в Печерському суді розглядатися, чи, можливо, у Солом'янському. Тому що наші правоохоронні органи вже навчилися маніпулювати навіть підсудністю. Тобто передавати туди в суд, де їм підуть на зустріч завідомо. То ми узнаємо, якщо буде прийнято рішення про арешт, то, значить, затримання було обґрунтовано. Так, деталі ми вже дізнаємося вже завтра. Вже завтра буде це перше судове засідання, ми йдемо далі. Можливо, не завтра, можливо, післязавтра. Сьогодні у Верховній Раді ювілей, дата, принаймні так сказав Дмитро Разумков. Так, 50-денний ювілей, 50 днів, як працює нова каденція Верховної Ради. Давайте послухаємо голову парламенту, як він відкрив сьогоднішнє засідання. Сьогодні 50-й день роботи Верховної Ради України 9-го скликання. Чому 50-й? Ми з вами досить плідно працюємо і живемо дійсно в турборежимі, за що я всім вдячний. Тому зазвичай підбивають підсумки на 100-й день роботи. В нас, я думаю, що можна підвести перший підсумок на 50-й. Ми за цей проміжок часу розглянули 209 законопроєктів, прийняли в цілому 56 законів. Я думаю, що за такою швидкістю навряд чи зможе перечатись будь-яка з Верховних Рад України, яка була раніше. За перебігом ювілейного засідання від самого ранку слідкує наша кореспондентка Мілена Меді. Вона зараз з нами наживо з кулуарів Верховної Ради. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається в нашому парламенті? Салям алейкум, Катерина. Отже, ти сказала про свято, але святкового настрою не було. Наші депутати як працювали посилено, так і працюють. Одразу дві важливих новини про створення слідчої комісії та тимчасової. Отже, депутати вже під вечір проголосували за створення тимчасової слідчої комісії, яка буде розслідувати та забезпечувати протидію інформаційному впливу Російської Федерації. А також, до речі, ОПЗЖ, вони застережили, що таким чином нова влада і президент хочуть створити новий орган, який буде відстоювати їхні інтереси. Отже, а також створення спеціальної комісії буде щодо забезпечення територіальної цілісності України. 12 членів, там буде народних депутатів, не буде лише у складі, а лише тих, хто у опозиційній платформі «За життя». Вони не надали жодних кандидатур. 316 голосів було за. Отже, сьогодні 15 законопроєктів прийняли наші депутати, не дивлячись на те, що це вже третій день без турборежиму. А вже завтра на нас чекає дуже важливий день, адже будуть розглядати проєкт бюджету на 2020 рік, а також вислухають міністра оборони та міністра закордонних справ. Тож з самого ранку, завтра, я знову буду тут слідкувати за перебігом подій. Катерино.
Дякую. Мілена Медій, наша кореспондентка, була наживо зі студією з кулуарів Верховної Ради України. Ну, якщо, власне, говорити про цю дату, скажімо так, 50 днів роботи нової Верховної Ради, то що особисто вам найбільше запам'яталося, Дмитре, прошу? Я думаю, Дмитро Разумков це для себе насамперед відзначив, що він сидить на посаді голови Верховної Ради 50 зрештою днів. Я собі важко пригадую, якби, наприклад, Мороз би згадав би 50-й день свого перебування над головою Верховної Ради, чи, скажімо, Ткаченко, чи Плющ Іван Степанович легендарний. Я думаю, що сказати, вони хапаються за будь-який інформаційний привід. Він не тільки згадав, бо цілий проморолик сьогодні у Верховній Раді змонтували, показали. Давайте зараз подивимося фрагмент цього проморолика. Беручки слуї. Багато хто називає роботу Верховної Ради революційною. Але для нас це не революція, а еволюція. Тобто нормальний розвиток як парламенту, так і держави. Ми це обіцяли, і саме це ми сьогодні робимо. Будь ласка, давайте менше зайвих діалогів, давайте працювати, давайте вже голосувати. Я вас дуже прошу, народ чекає. Законопроект про столицю – це перший крок до поновлення нормального європейського самоврядування у місті. Колеги, я вас прошу, сядьте, будь ласка, і нажимайте, а потім будуть знову питання, чому хтось за вас натиснув, да? Дякую залу Верховної Ради за консенсус для того, щоб ми могли захистити права громадян. Зал Верховної Ради – це не їдальня. Це не місце для куріння. Сучасне будівництво, нові технології та більш комфортний життєвий простір для українців стали набагато ближче. В залі Верховної Ради не треба задовольняти будь-які інші фізіологічні потреби. 347 депутатів проголосували за. І тепер бізнес буде жити значно легше. Прошу народних депутатів підтримати. Реформа державної служби вже відбувається кілька років. Ми її хочемо продовжити. Хочемо забезпечити більш прозору і більш якісну діяльність. Давайте зробимо це разом. От таке відео підготували. Так, і все ж таки, повертаючись до мого питання, що запам'яталося особисто вам? От спікер багато чого згадав, що було у Верховній Раді. Запам'яталося насамперед міцна батьківська рука Коломойського. Все, знаєте, подати там, де і нема заслуг, а ролик є. От я як подивився, які заслуги, про що вони розказали за 50 днів? Які підсумки підвели? Зрештою. А бачите, а ролик є. Ну, я думаю, це, як знаєте, є такий в рекламі, беруться такі теж беручки рекламісти, товар зовсім не йде, а дехто каже, а ми зробимо так, що піде. І є такий товар, знаєте, продається. Аркадія, що ви відзначили за ці 50 днів роботи? У мене за ці 50 днів появилася стійка асоціація щодо Верховної Ради. Коли йдеться про Верховну Раду, я бачу у уяві принтер, який друкує абсолютно все, що туди всунули або що туди скинули. На превеликий жаль, крім того кіна, яке нам показали сьогодні, і щоденного кіна, коли у сесійному режимі працює Верховна Рада, нічого із того, що обіцяли під час президентської кампанії, парламентської кампанії «Слуга народу» і президент Зеленський, не відбувається. Не відбувається абсолютно нічого із того, що очікує народ. Тобто, зупинити... Недоторканність все ж таки зняли? Недоторканність – це чергова брехня, яку навіть, бачите, і ви повірили. Тому що скасована перша і третя частина статті 80, яка регламентує порядок притягнення до кримінальної відповідальності. А друга частина статті 80 Конституції України залишилася, і вона гласить, що народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування. Розумієте? Тобто дави кнопку за все, що завгодно антинародне, ти відповідати не будеш. От, до речі, давайте зараз подивимося, як оцінив роботу народних депутатів нового скликання народ. КМІС провів опитування. Прошу графіку.
Згідно дослідження Київського міжнародного інституту соціології, повністю схвалюють дії Верховної Ради 12% українців. Швидше схвалюють 41%. Скоріше не схвалюють 19% опитуваних, а повністю незадоволені діями нардепів 11%. 17% респондентів не змогли відповісти на це питання. Ну, власне, маємо ось такі Дуже скоро результати. це все поле окраситься в один тон, і він буде означати критичне несхвалення, тому що довго дурити людям голову неможливо. А ми маємо зараз у Верховній Раді практично 100% популізм. Тобто до тих популістів, які були у попередніх складах Верховної Ради, зараз додавалося ще 2/3 популістів складу Верховної Ради. І в особливості в вигляді, в особі фракції партії «Слуга народу» і інших, в тому числі «Голос», нова фракція і так далі. Я ще раз хочу звернути увагу і вашу, і наших телеглядачів. Жодного потрібного для народу, для країни законопроекту не прийнято. А можна було б прийняти його за один день. Наприклад, коротенький із декілька слів законопроект, яким припинити бюджетну дискримінацію сільрад, яким здійснити повне і абсолютну децентралізацію влади. Тобто повернути повноваження на місця. Натомість ми бачимо, що знищується народовладдя навіть у Києві. Коли розглядається законопроект про Київ як про столицю, і цим повністю знищується народовладдя. Згадали вони у ролику, зокрема, у ролику було, тому я згадав. А, пане Дмитре, ви теж, я так розумію, не дуже оптимістичні щодо збереження такого рейтингу довіри? Цифри, які зараз були КМІСом оприлюднені, взагалі безпрецедентні. Я от зараз перебираю в голові за 30 років, я не пам'ятаю такої кількості довіри в Верховній Раді. Не пам'ятаю просто. Та не було її. Ніколи такого не було, і я думаю, воно і фізично не могло бути. Верховна Рада завжди, це не те, що різнокольорові політичні сили, завжди складається так. Якщо меншість у Верховній Раді, більшість не довіряє виборців Верховній Раді. Якщо більшість у Верховній Раді, все одно більшість не задоволена Верховною Радою. Тобто ці цифри, де взяв КМІС, мені просто цікаво. Хто там директор, як вони опитують і який нарід вони опитують. Якщо вони опитали, вибачте, Кривий Ріг, можливо, там ці цифри відповідають дійсності, але я глибоко сумніваюся, щоб, скажімо, на Кіровоградщині такі цифри показали би в опитуванні, чи Київ. Невдоволення наростає насправді це дуже сумнівно. бурхливо. Якщо так звані соціологи КМІСу хочуть прислужитися новій владі, то це дуже сумнівний, я вам скажу, їхній вибір. Воно вже, я би пригадав би зараз кілька таких соціологічних кампаній, які дуже згоряли, коли от подавали от такі от результати. Ми вже в історії хай залишиться. Як кажуть, поживемо, побачимо. Втім, не всі 100% українців позитивно сприймають Верховну Раду. Зокрема, медичні поради екс-міністерки охорони здоров'я Уляна Супрун розповіла про хворобу, проілюструвавши це повідомлення світлиною чинного народного депутата. От давайте зараз подивимося, що за хвороба і хто ж цей депутат. Найближчим часом повідомлю про успіх у судовому процесі щодо фейків Дубінського. Але поки розповімо про наближену тему – геморой. Наші поради стандартні. Аби не було геморою, більше рухайтеся, контролюйте вагу, їжте більше овочів та цільнозернових злаків, вчасно звертайтеся до лікаря та менше читайте новини в туалеті та від туалетних медіа. Ми поцікавилися станом здоров'я народного депутата Дубінського, і ось що він відповів. Я думаю, що якщо у людини є геморой, вона про нього пише. Якщо немає, то не пише. Думаю, так. Подождіть, ну вона ж жінка. А фотографія ваша? Буває геморою? Фотографія ваша? Чому саме? Ваша, у мене немає. Як значить в неї є? Ну, от таку мали дискусію сьогодні. Ну, власне, є думки, що це політичний тролінг такий. Що думаєте ви про цю Пані Супрун ситуацію? зарахована. Я скажу, цей матч вона виграла блискуче, знімаю капелюху і правильно дала відповідь. І дуже тонко я вам скажу. Вибачте, я скористаюся нагодою, яку застосувала сама пані Супрун. Скажу, що вона сама є дуже великим геморроєм для України. Дуже великим, тому що всі її так звані реформи, вони не варті нічого, окрім осуду. Більше того, це злочини.
Тому що внаслідок цих реформ, я мовчу про закупівлі, які начебто дещо здешевили. Не бачу моменту здешевлення. Послухайте, саме головне, що робиться – знищення медичної системи країни, знищення можливостей для українців на отримання медичної допомоги. Це по всій країні. Ви розумієте, що але село... зараз міністерство очолює Зоряна Скалецька. Почекайте, Зоряна Скалецька – вірний продовжувач справи Супрун. І прем'єр-міністр Гончарук заявив, що це хороша реформа, будемо її продовжувати. Україна здебільшого складається із сільських територій. 98% території України – це сільські території. Так от, на цих 98% території України понад третина громадян України, які там проживають селяни, вони вже позбавлені медичної допомоги. Добре, але ми не про Супрун зараз говорили. Ми говорили так, про політику взагалі. Дійсно, давайте до більш серйозних тем, бо Німеччина і Франція привітали прогрес у мінському процесі та чекають Путіна у Парижі. Давайте послухаємо повідомлення урядів цих країн. Ми вітаємо недавні позитивні зрушення в реалізації мінських угод і з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі у нормандському форматі в Парижі, яка повинна домогтися прогресу у врегулюванні конфлікту на сході України. Ми підкреслюємо нашу позицію про те, що анексія Криму Росією є незаконною. Власне, така заява. Про що вона може свідчити? Чи дійсно вітаються якісь ефективні кроки? Чи вже, дійсно, дуже багато було думок про те, що від нас вже трошки втомилися, і тут вже будь-які зрушення будуть вітатися, власне? Я бачив цю заяву, вона мене надзвичайно здивувала, просто вразила, тому що я не зрозумів і зараз не розумію, а про які успіхи у мінському процесі там йдеться, коли навпаки, учора ми всі були свідком того, що українська сторона заявила Росії: ви, будь ласка, розпустіть кримінальні групіровки, чи там бандитські, як ви їх назвали, ЛНР, ДНР. Росія заявила про те, що вона збентежена, і на цьому весь прогрес, чи вірніше всі переговори у Мінську закінчилися. На лінії зіткнення, вірніше на лінії фронту, ми знаємо, ніяких покращень немає. Сьогодні загинуло 2 українських бійця. Про це ми трошки згодом поговоримо докладніше. Пане Дмитре, ваша думка щодо цієї заяви? Я якраз схильний поділяти думку тих міжнародних правників, які категорично кажуть, не називайте оце угодами. Це лише протокол домовленостей. І виходячи з цього, і до нього треба так і ставитися, як до протоколу. Вони поговорили, склали протокол і підписали, що кожен з ним ознайомився. І мені видається, мають рації ті, хто каже, що називати їх угодами, цю думку нав'язала насамперед Московія. З тим, щоб показати з цього порожнього місця, правильно, які там угоди, зрештою. Це лише вони виклали, про що вони поговорили. Тим не менш, представники України у тристоронній контактній групі у Мінську висунули умови для виконання цих все ж таки угод. І давайте подивимося, що це за умови. Виконання політичного блоку Мінських угод є можливим виключно за умови розпуску квазіугрупувань ЛДНР, обов'язкове і повне припинення вогню та забезпечення ефективного моніторингу СММ ОБСЄ на всій території України. Черговий пункт – виведення з території України збройних формувань іноземних військ і військової техніки та розведення сил та засобів вздовж всієї лінії зіткнення. Серед іншого, забезпечення роботи Центральної виборчої комісії України, українських політичних партій, засобів масової інформації та іноземних спостерігачів. Обов'язковою умовою є й встановлення контролю за непідконтрольною Україні ділянкою українсько-російського кордону. Офіційна представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова прокоментувала умови України у частині про розпуск так званих ЛДНР. Подобных заявлений много, и насколько они способствуют движению в направлении консолидации и не только общества, но, собственно говоря, страны на базе Минска,
никому не известно. На наш взгляд, подобные заявления наносят удар именно по первичной задаче, а именно реализации Минских договоренностей и создание, ну, по крайней мере, не создание, но приближение к формированию некой новой, обновленной атмосферы доверия между людьми, которые проживают на территории Украины в различных регионах. Ось така думка представниці російського МЗС. Вчора там Дмитро Пєсков також заявляв, що незрозумілі якісь умови ні для кого. От, власне, що зараз Росія нам цим говорить з такими заявами? Я можу тільки сказати, що такі подібні коментарі, які ми тільки що почули, вони дійсно свідчать, як це не дивно, про певне збентеження тієї сторони. Тому що вони не очікували, скоріш за все, від представників України у Мінську, при всій, так сказати, сюрреалістичності того формату Мінського, він дійсно не правовий, пан Дмитро абсолютно правий, але почути вперше за 5 років конкретні вимоги, які, будемо коректні, не дуже співпадають із тим, що записано у так званих Мінських угодах, і в першій, і в другій, да? От вони зараз у шоці. Ну, насправді найбільш там було, можна сказати, навіть певною мірою одіозним оця вимога розпустити квазіугрупування. Ну, вибачте, для чого ж їх створювали? Щоб розпускати, звісно, що ніхто їх не розпустить. Вочевидь, на Банковій зрозуміли це і зрозуміли, що ніякі всі ці ігри у так званій домовленості, вони ні до чого не призведуть. Що треба проводити, якщо вдасться, нормандський формат, а потім переходити до Будапештського. А пане Дмитро, от ваша думка, виходячи от з цих, так, Україна там висунула умови, Росія реагує певним чином, чи можна зараз говорити про те, що нормандський формат і ця зустріч відбудеться згодом? Мабуть, що так. А ось щодо конкретного питання, щодо цих заяв, це ж, очевидно, зробив представник України Кучма, то я думаю... Це не він. Вони відхрестилися. Кучма Хто був і хто це зробив, заявила Дарка Оліфер, що Кучма такого не робив. Такої заяви не робив. Якщо прес-секретарка Кучми каже, що він не робив... Хтось таємничий зробив з українського боку. Виходить з українського боку, хтось позитивно відгукнувся на акцію капітуляції «Ні». Можливо, і так. Я так думаю. Але де той герой? Ну що значить таємниче? Зробив розумну заяву, хтось інкогніто, ну покажіть того героя. Свого часу узнаємо цього героя, поки що невідомо. А зараз давайте дізнаємося взагалі, як ставляться в Україні до Росії, бо КМІС опитування у цій царині робив також. Згідно дослідженню КМІС, 54% українців добре ставляться до Росії, 35% ставляться погано, 12% опитуваних важко відповісти на це питання. Ну, от, власне, 5 років, так, війна, окуповані території, і що ми бачимо, 54% ставляться добре. Що це значить? КМІС вдруге сьогодні показує нам свій непрофесіоналізм. В даному випадку просто кричущий. Хіба можна ставити питання, як ви відноситеся до країни, до народу? Я, наприклад, теж до Росії ставлюся добре. Але питання в іншому. А мова хіба йде про країну, чи може йде про владу? Чи може про правлячий режим? Пане Дмитре, ви погоджуєтеся? Звісно, ну як ставитися до Росії? Ви розумієте? Коли там половина українців. Я вам більше скажу. Якби я побачив Росію отут, знаєте, в такому образі жебрака під гастрономом, я би йому дав би 3 гривні поїстеньки. Ну, отак я ставлю. А як людина може ставитися? Особливо українець. Щире серце, відкрита душа. Як може ставитися? І хто би зараз би КМІС би, я хотів би запитати, пошукайте мені того українця, який би сказав, я би задушив би ту Росію під астрономом жебрака. Дякую. Аркадій Карнацький та Дмитро Пономарчук були гостями нашої студії на цю годину. Далі ефір АТР продовжить випуск новин «Заман». Я Катерина Вишневська повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР. Права людини в окупованому Криму. Як захищати